Мітинги на підтримку захисників Маріуполя відбулися в Європі та США. Протезний завод у Хмельницькому знову виставили на аукціон. Команда «Першого Подільського» продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. 515 днів полону у містах Європи та США відбулися маніфестації на підтримку захисників Маріуполя. Париж, Відень, Прага, Чикаго. У десятках міст пройшли акції нагадування про полонених воїнів, які вже понад 500 днів перебувають у російському полоні. Організовували маніфестації Асоціація родин захисників Азовсталі. 515 днів – величезний і неосяжний термін для перебування у ворожому полоні, де кожен день наших військових супроводжують голод, катування, відсутність належної медицини, допомоги та зв'язку з рідними, зазначають організатори. Ми з вами, наші герої. Скоро додому. Нещодавно в мережі почали поширювати інформацію, що Монобанк почав блокувати банківські картки військовозобов'язаним. Однак це неправда. Інформацію спростував співзасновник Монобанку Олег Гороховський у своєму телеграм. Гороховський опублікував скріншот, на якому видно повідомлення з популярного телеграм-каналу, автори якого стверджують, що Монобанк почав блокувати банківські картки військовозобов'язаним через неявку в ТЦК за повісткою. Співзасновник банку заявив, що це неправда, а також пригрозив авторам каналів блокуванням за поширення неправдивої інформації, що псує імідж компанії. Це фейк та ІПСО. Адміністраторам каналів, які так використовують наш додаток і бренд, буде заблоковано можливість використовувати банки, написав Гороховський. Ціну зменшили вдвічі. Протезний завод у Хмельницькому знову виставили на аукціон. Нагадаємо, що перші торги, які були призначені на 18 жовтня, не відбулися, тому що просто ніхто не прийшов. Разом з тим, підприємство хоче отримати у комунальну власність влада Хмельницької громади. Безоплатно. Міський голова у листі до керівництва фонду держмайна пояснив таке бажання тим, що протезний завод є вкрай важливим для громади, особливо в умовах повномасштабної війни. Новий аукціон відбудеться 26 жовтня. Якщо під час перших торгів стартова вартість підприємства була понад 49 мільйонів гривень, то тепер стартова вартість зменшилася до 24 мільйонів 730 тисяч гривень. Складається таке враження, що певні впливові особи навмисно, штучно знижують ціну на ласе підприємство. Будемо стежити за даною справою. Аварія на Хмельниччині, у якій загинув підліток, поліція розповіла деталі. Нагадаємо, що поблизу села Підліски Теофіпольської громади на автодорозі сполученням Кам'янець-Подільський-Білогір'я вранці 17 жовтня сталася автотроща. Загинув підліток, інший потрапив до реанімації. Згідно з матеріалами спецслідства, за кермом автомобіля ВАЗ-2110 був 17-річний хлопець. Він не впорався з кермуванням, зіткнувся з бетонним відбійником, після чого з'їхав у кювет, де вже зіткнувся з деревом. Внаслідок аварії водій з села Кунча загинув на місці події. 17-річний юнак з Теофіполя, який сидів на пасажирському кріслі, потрапив до реанімації Теофіпольської багатопрофільної лікарні. Медики оцінюють його стан як важкий. Наразі слідчі відкрили кримінальне провадження. Усі обставини події встановлюються. Це всі актуальні новини, які ми встигаємо вам розповісти більше в телеграм-каналі «Першого Подільського», у наших соціальних мережах та в ефірі телеканалу. Тримаємо стрій, підтримаємо один одного. Слава Україні!